Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. Сьогодні гостями програми «Діалоги» є Світлана Самойлюк, засновник благодійного фонду «Ціль – щасливе дитинство» та Марина Сипень, засновник благодійного фонду «Щасливі улюбленці». Доброго дня! Добрий день! І з вами ми будемо спілкуватися про благодійний концерт, який організовуєте саме ви. Він відбудеться за декілька днів у Мукачеві. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за концерт і для кого будете збирати кошти? Благодійний концерт ми спробуємо зібрати людей, зробити такий концерт для підтримки онкохворої дівчинки рак крові Крістіни Качур, остра лейкемія в неї. Вона пройшла вже 3 блокади хіміотерапії і потрібно ще 3 блокади зробити. На даний момент трішечки важко з коштами. І ми об'єдналися, багато людей, багато волонтерів задіяні, які буквально тиждень тому зібралися і спробують тепер зробити такий великий концерт. Я думаю, що нам вдасться його зробити. І багато людей долучилося до нього. Тобто за один тиждень ви зробили цілий концерт? Да, ми робимо підготовку лише за лише тиждень і ще як ми зібралися, і за один тиждень ми пробуємо робити ще. У нас залишилося 2 тижні до концерту. А ви намагалися якнайшвидше це зробити, чи так просто вийшло? Так просто сталася ситуація, що ми дізналися, що от допомогу потрібно чим поскоріше зробити і зібрати. От ці всі контакти людей, які повинні виступати, які повинні допомагати вам в організації, наскільки легко було зібрати? Якщо чесно, не дуже легко. Дуже багато зусиль приклалося. Ну, я скажу так, що багатьом людям, яким ми дзвонили навіть через знайомих, через людей, щоб домовитися, багато людей нас підтримувало тим, що от одні согласилися, другі согласилися. І від того у нас настрій був далі працювати і далі щось робити. На концерті будуть виступати відомі закарпатські артисти. Вони легко відгукнулися, вони говорили чи робили подібне раніше? Так, половина з них вже у нас були задіяні на благодійному балі концерті. І я вам скажу, що всі безкоштовно будуть виступати. І всі вилучені кошти за білети, а він буде 200 гривень стояти, то всі вилучені кошти підуть Крістіні Качур на рахунок. І плюс у нас там буде ще благодійна ярмарка. Багато людей долучилися, що цю ярмарку будуть організовувати і робити всі тістечка, хендмейди, всі будуть робити, продавати, і 100% буде йти теж Крістіні Качур. І дуже багато людей, прошу вас, закликаю вас, щоб ви прийшли і на концерт, і долучилися до організації, і хто може навіть тут і тістечка спекли. І тобто, якщо хтось має бажання долучитися, якщо у когось там є якісь ручні роботи, чи хтось би хотів щось зробити для того, щоб прийти на ярмарку, можуть з нами зв'язуватися і на ярмарці можуть так же само нам допомогти зібрати ті кошти для Крістіни. А є якийсь певний термін, до якого з вами потрібно зв'язатися, чи це можна робити до останнього дня? Ні, якщо людей буде, допустимо, якщо людина буде хотіти якісь свої вироби на концерті в ярмарку долучитися, то може перед ярмаркою самою дзвонитися. А може навіть принести на концерт, так? Може приходити і теж чимось допомагати нам. Нам дуже допомога нам не помішає. А чи пропонували вам люди якісь свої ідеї? Хтось щось хоче там якесь нововведення зробити? Не виконати пісню, не станцювати, не принести якийсь виріб, а щось інше? Я скажу так, що у нас є навіть така людина, яка, ну, я не буду просто розповідати повністю, але можу так просто сказати, що я сама не знаю того, що вона буде виступати, але так нас ще заінтригували, що от ми ще щось зробимо, а що я даже сама не знаю, от як сюрпризом. Так що є багато, що вони мало того, що согласилися безкоштовно для Крістіни в допомогу співати, провести концерт, і ще, і вони думають, і інколи нам дають дуже мудрі, якщо чесно, совєти, що і як нам зробити. Ну, багато вони нам допомагають. Ви вже декілька років займаєтеся благодійністю, напевно, на вашому рахунку не один концерт і не одна допомога. Чому саме такий формат і чи постійно саме такий формат свята, заходу, чому саме концерт?
Ну, він іде як розважальний. Більш люди на такий концерт скоріше відвідують, чим ну, там якісь там галереї чи там ну, щось таке. Для людей і їм буде добре, і вони будуть знати, що вони допомогли тою сумою, що той білет придбали, що вони зробили дуже добре діло. У своїй діяльності ви стикалися колись з якимись певними нюансами? Люди були незадоволені, не йшли на контакт? Я особисто ні. Я також, слава Богу. Цього разу чому ви вирішили допомагати Христині? Чи вона з вами зв'язувалася? Дуже багато інформації є по мережам. Ми дуже багато інформації дивилися. І якщо чесно, я багато слідкувала, але мене дуже, я так скажу, так як заціпило моє серце, то от на М-студіо, коли йшов останній репортаж, вона, я знаю, що вона позитивна людина, дуже вона себе дуже тримає, якщо чесно, у неї є дитина, заради якої в неї є чим триматися. Ну, я просто побачила на тому, що вони от, дуже вже ну, від душі вона просила ту допомогу. Вона дуже сильно просила, що вона хоче бачити, як росте її син. Тобто тоді лише воно так от йокнуло, просто мені кажеться, що багатьох людей тоді. А ви з Христиною знайомі особисто, наскільки я розумію? Так, да, я давно з нею знайома, вона вчилася у нас у школі, я її з дитинства пам'ятаю, її багато хто пам'ятає, вона хороша дівчинка така. Ну, я її вже дуже давно, якщо чесно, не бачила. Ну, от, тепер, коли от, я вже чула, що в неї така проблема, навіть вона мені, якщо чесно, от, допомогла в одній ситуації, вже будучи при її хворобі, вона їй мені допомогла в одній ситуації, що в мене були проблеми з здоров'ям. І вона одна, яка мені позвонила просто і сказала, куди мені правильно йти, як, ну, до кого звернутися. А коли Христина почула, що ви взялися допомагати їй, яка була її реакція? Вона дуже зраділа, дуже. У неї просто вона сіяла від щастя, вона дуже була щаслива. Вона її плакала, чесно, плакала дуже у неї ті сльози і радості, і переживання. Все. Чи якась певна сума, яку ви намагаєтеся зібрати на концерті? Вона пройшла тепер 3 блокади хіміотерапії, 42 тисячі доларів стояли 3 хіміотерапії. Так як мені відомо, ще 3 треба пройти блокади. Тепер вона їде знову. Її будуть готувати до блокади хіміотерапії, то буде 4-та. Ще плюс 3. Не можу сказати, що сума точно 42, може бути 45 тисяч доларів, так як воно залежить від того, як її організм відходить від хіміотерапії, наскільки довго її виводять з того становища, скільки капельниць її ставлять. Ну, от від того зависить і сума. Окрім концерту, ви ще плануєте, можливо, щось організовувати для допомоги саме Христині, тому що сума просто захмарна. І зрозуміло, що на концерті ці гроші не зберуться всі. Я думаю, що якщо у нас такі позитивні враження будуть після концерту, я думаю, що так, ми би хотіли зробити. І я скажу так, що ми хотіли би допомогти. Ми вже, ну, як ми все збираємо так багато людей, ми вже не один раз обговоримо, що якщо ми зробимо цей концерт, якщо люди відкликнуться так, як ми того хочемо, то я думаю, ми навіть на Христині вже не зупинимося. Ми будемо допомагати далі. Якщо є така змога у нас, якщо ми зможемо, то... Це не перша ваша ініціатива. Коли от вам вдається зібрати гроші для людини, і ви розумієте, що ваш вклад великий, що ви відчуваєте у ті моменти? Щастя. Дуже велике щастя. Ми відчуваємо вдячність ту, від тої людини, яку ми спасаємо або допомагаємо. Ну, це просто неперевершено. 200 гривень. Це така невелика і немала сума. Чому саме така? Ви помітили, що саме стільки люди готові віддати? Так. Минулого балу концерту нашого, ми організовували його, то також 200 гривень. Тому що 500 гривень то забагато, 100 гривень то занадто мало. 200 гривень, а люди, якщо захочуть більше поставити, ті, що які захочуть, то там будуть для того бокси, там будуть ярмарки. Вони зможуть і так пожертвувати більше, якщо захочуть.
Ви хотіли щось додати? Я думаю, що просто 200 гривень вона і сходить, така сума, ми просто, якщо дивитися так, і молодь може прийти, допустимо, спокійно по 200 гривень на концерти. Я думаю, що буде і молоде покоління в неділю, в вихідний день. 200 гривень не є немало, не багато, тому що меншу суму теж нам тут тяжко буде їй просто чимось допомогти, якщо буде менша сума. Ну і велику не хотілося ставити, так ми рішили 200 гривень, то сума нормальна. Але взагалі для вас це перший досвід, тому що ваш фонд займається допомогою бездомним тваринам, наскільки я розумію. Так, у мене притулок із собаками. Я взагалі перший раз з таким маю діло, якщо чесно. Як сказати, допомагаємо ми з собаками, у нас теж багато є волонтерів, які є у допоможемо безпритульним тваринам Мукачево. Я займаюся волонтерством з собаками 1,5 роки. У мене є досвід вже теж із собаками. І в тому то й діло, що коли ти допомагаєш собаці збитій, допустимо, після аварії чи після ДТП, то ти думаєш, що якщо у тебе йдуть сили на то, щоб поставити на лапи, можна сказати, собаку, чи не можеш ти свої емоції, свій час потратити на те, щоб допомогти молодій мамі, молодій людині. Я так розумію, це не в останній раз, надалі ви будете займатися допомогою? Я думаю, якщо чесно, що не останній раз. Не останній. От такий характер, що, мабуть, не останній. Якщо ми зможемо це зробити, думаю, не останній. А коли ви взагалі помітили потяг до благодійності? Можливо, через якийсь етап свого життя ви пройшли, щоб до цього дійти? Ну це ж не просто так, не в один момент ви прокинулися зранку і зрозуміли, буду благодійником. Ні, я скажу так, у мене була важка ситуація, коли у мене дитина в 3 роки попала до реанімації, до дуже важкого стану. І врачі, не давали багато шансів на те, що вона вийде з того. І в той момент просто чого у мене іменно по собакам, в той момент у мене захворів мій особистий собака, а вона його дуже сильно любила. Я звернулася у групу, щоб мені хтось поміг. Допомогли мені дуже хороша сім'я. Не буду озвучувати, але скажу просто, що та сім'я нам допомогла з чистим серцем і з чистою душою. І просто коли був такий момент у тій же самій групі, що я подивилася, що треба було зимою приютити маленьку собачку. Я просто згадала їхнє добро і захотілося зробити теж добро. І я теж так взяла собачку перед Новим роком. Встрітили ми з нею Новий рік, як я вже сьогодні казала на радіо, що, як кажуть, з ким стрітиш, з тим рік і проведеш. Так воно склалося. Так, так у мене один за другим пішли собаки, один за другим постійно. І отак от ми відкрили потім фонд, притулок. Чи відчуваєте ви зараз якийсь обов'язок перед собою, коли чуєте, що у людини є проблеми і ви ніби благодійністю займаєтеся, чи відчуваєте ви, що ви зобов'язані допомогти? Ну, я думаю, що, мабуть, таке відчуття, воно є в будь-якому волонтері. Любий волонтер, який не займається там дітьми, чи займається допомогою онкохворих дітей, чи займається собаками, чи займається котами. Вони ж лише від того й займаються, що у них завжди чувство, що не мають допомогти. Отак я маю допомогти любій собаці, я так людині, якщо є змога, хочеться допомогти. Якщо не сама, то залучати тих людей, яких я, може, знаю, може, якимось знайомством можу допомогти. Ну, чи можу, тим поможу. А наскільки важко займатися волонтерством? І, можливо, які якості потрібно мати, щоб цим займатися? Сильний характер треба мати, щоб тим займатися. Дуже сильний характер треба мати, щоб тим займатися. Багато людей є за і є проти. Багато чуєш про себе, якщо чесно, віддаєшся з душою, а взамін інколи чуєш щось. Люди ніколи не будуть всі заодно і ніколи не будуть всі підтримувати. Такі люди, які проти. Є багато таких людей. І просто треба мати сильний характер, щоб перебороти людей. Якихось, не всіх, звісно. Але ми з тим справляємося. Я думаю, що волонтер залишається тоді волонтером, якщо він є сильний. Бо
потім опускаються. Є такі волонтери, які працюють, які дійсно з душою віддаються, але інколи в них опускаються просто руки і за людей можуть опуститися руки, і вони не хочуть більше робити. То дуже погано. Варто сподіватися, що ваші фонди будуть тільки розвиватися і волонтерів буде більшати. А якщо повертатися до теми майбутнього концерту, то, можливо, ви ще раз проанонсуєте, коли варто прийти, куди і за скільки? Локація буде замок Паланок 22 вересня, вже тепер практично на днях, о 18-й години. Буде доставка людей, це дуже головне, буде доставка людей із центру біля Старого Граду, 4 машини будуть везти людей безкоштовно в Паланок і після концерту вже назад, то годину до концерту і година після концерту. Дякуємо, дуже гарно, що завітали до нас. Можливо, наостанок ви щось побажаєте глядачам М-студіо? Так, долучайтеся, будьте добрі, будьте благодійні, розположені до чужого нещастя, будьте добрішими. Хочеться сказати, щоб всі люди знали, що ми всіх чекаємо, що саме більше Крістіна чекає на вас, і їй потрібна дуже ваша допомога. Дякую дуже гарно. Ну і з вами будемо прощатися, дорогі телеглядачі. Залишайтеся на телеканалі М-студіо.